як сказати, мій оберіг такий. У 16 років загинув, бо він пішов у УПА, повстанці. Пане Петро, розкажіть трохи про себе. Ви займаєтесь різьбярством вже багато років? Так, ну я займаюся вже 30 років. Від дитинства, як у 13 років почав, ну я так вже по цій лінії воно і розвиваюся. Це моя робота. Це такі сюжетні персонажі, таких наших гуцулів, вуйків роблю. Тварини, далі трофейні всякі речі. Це сова, це теж карпатський кедр. Воно дуже таке красиве дерево, пахнюче. Родинна реліквія. Це ваша родинна реліквія, так? Так, то мій по маминій лінії вуйко якийсь робив, тут я підписано Федора з Бокутом. Так, підписано то. Цьому Христу вже є 112 років, 1911 рік, підписано Федора. Це по маминій лінії, її вуйко зробив, дядько. Матеріал груша, він у нашій домі вже, ну, відколи зроблено він. Фактично він зберігається. Я от свою майстерню тут теж поставив, так що, так сказати, мій оберіг такий. Це покрито ще палітурою, лаками, тут колись натирали, спеціальна така була рідина на основі спирту, то протирали, воно таке захисні власти всім. Рама. Рама від ікони – це зробив мій вуйко. Там його історія цікава в тому, що він у 16 років загинув, бо він пішов у УПА, повстанці, ну і на війні загинув, і вже є знайдена його могила. А до 16 років, доки він там не участвував у підпіллі, він різьбив, займався різьбою. Це одно збереглося, то я ніби витравив у цих шкідників. Але... Як його було звати, вашого вуйка? Леон Андрішак. Леон Андрішак. Він був родом з Перегінського, так? Так, він з Перегінського. А сама історія різьби, ну, тут у нас багато, у нас дуже багато років розвивалося це. В основному останнім часом, так якби, 90-ті роки, то дуже тарчі пішли, то такі пістовки, підроги, підоленячі, далі, ну, всякі різні дзеркала і тому подібні речі, то якось було дуже багато майстрів, а останнім часом вже так би більше перейшли на меблі і на якісь інші столярні виробітки. Це мої такі авторські роботи, різні персонажі. Це, як сказати, для душі роблю, для колекції складаю. Може колись часом, якщо набереться багато різних персонажів, то зроблю виставку. Де ви їх берете? З голови цих персонажів чи перемальовуєте звідкись? Ну, в основному мені хочеться щось зробити, і я тоді вже думаю, шукаю щось потім на якийсь образ, тоді вже пробую експериментувати з різними техніками, з різними підходами, там, допустимо, через ці чи ще інші електричні якісь інструменти. Я вже там, допустимо, таке роблю. То колись я собі так задумав, так усякі персонажі, з козаків, що хочеться зробити, що опришків, ще багато чого, ну просто на все не вистачає часу. Так то поступово я накопичую колекцію. А це ікона взагалі? Тобто ви їх не продаєте, в більшості ви робите це для колекції, ці фігури, так? То є дві ікони у мене, спеціально, я вчора планував їх домальовувати, але... Але вже так навіть не шліфував, то було видно, бо це вже готове, це ще не готове, лиця, руки не пошліфовані. Ці ікони то є частина іконостасу, то буде у Лужках. Там монахи хочуть зробити невеличкий іконостас, у них там є у цьому монастирі, але у них ще є в Кирях там така молебня, і вони хочуть іконостас. То мій проєкт, то теж от цей. Уже частину зробив, частину передав на встановлення, частину ще роблю. От, в даному плані. Також по роботі буває, що ріжу скульптури бензопилою.
ікони, мисливська тема, різні образи, персонажі. Далі експерименти з деревом усякі. Цікаві роботи, то вже я своїй дочці як подарок зробив. Вона любить іграшки, дитина. Дуже-дуже радіє. От я вже пару років назад зробив, вона завжди грається. З різних пород дерева коріт. Там і горіх, і черешня. О, я можу повернути ще отак. О. Це на магнітах? Так, така іграшка трансформа. Це на магнітах. Це, в принципі, це моя доробка, бо тому що в інтернеті є багато таких, що такі камінчики робляться з цього, з дерева. Але так, як дитина, вона не буде складати одна на другу, вона буде валятися, вона буде нервуватися. А от саме як я от на магнітиках, воно цікаво. Воно так багато кількість. Просто як поекспериментував трошки. От. Я себе з магнітика складаю. Ну, та я знаю, я собі. Я для своєї дочки зробив. От, то не кожен магніт плюс-мінус, то треба ще знайти, але то теж дитині розвиває якусь трошки вже спостережливість. Ага, якщо там уже не вийшло, значить треба або другим боком обернути, або ще щось. То, в принципі, 10 таких штучок. Отак, і вона собі перетасовує, складає просто тут, що цікаво. Цікава сама покраска, яке звичайним лаком покрив, воно обтовкається. Воно, правда, краще, такий багатіший малюнок, от як горіх взяти, воно такий дуже насичений. А тут якась інша цей покриття. Я вже не пам'ятаю, чи масловіс, чи водяний лак. Воно не таке насичене, але скільки вони не падали, вони не обдираються. Вони тобто собі отаке, як пригодні. То моя дитина любить цим бавитися, вона собі то складає, перескладує. У мене ще було пару таких варіантів, я хотів зробити, але це займає багато часу і комерційної цінності немає ніякої. То просто тут багато грошей не заробиш для свого задоволення і задоволення дитини. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.